Вітаю. Давайте говорити про важливі речі, про те, куди рухається Україна, куди її ведуть, що у нас взагалі з грошима, які перспективи і що перетворюється країна. Про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим економістом і фінансовим аналітиком Олексієм Кущем. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю. Пане Олексію, скажіть мені, будь ласка, 90 ярдів, які ми наче офіційно отримали, кажуть, що ми отримуємо їх у другому кварталі, до кінця другого кварталу цього року. Ну, не все, а частину. І більше того, кажуть, що якщо, про це пише Bloomberg, Україна проголосує, а саме парламент, за ПДВ для ФОПів. Наскільки це правда, коли ми їх отримуємо, що саме ми отримуємо? Це отримуємо на зброю, чи це все ж таки на гуманітарку? Якщо можете, розтлумачте, що відбувається, чи вирішена ця проблема. Тому що в головах величезної кількості людей ці гроші вже навіть працюють в Україні. Це так чи ні? Ну, у нас люблять ділити шкуру на вбитого ведмедя, тому, в принципі, ці гроші вже поділили, мабуть, і там вже розписали за певною відомістю в Міністерстві фінансів. Але справа в тому, що це фактично, знаєте, як в балансі будь-якого підприємства є актив і пасив. Тобто ці гроші – це пасив, це джерела коштів, це фонди, фондування наших фінансових ресурсів, а актив – це фактично вже програми використання. Відповідно, Європейський Союз, він задекларував, що у нас сформовано такі джерела коштів для України у розмірі 90 мільярдів євро. Але це не напрямки використання цих коштів, це, умовно кажучи, пасив. А актив – це вже безпосередньо ті програми, згідно з якими ці кошти будуть освоюватись. Це і Ukrainian Facility, і програми макроекономічної стабільності, і програми розвитку оборонно-промислового комплексу, і Фонд відновлення України, і інші програми. Бюджетна підтримка там, до речі, займає значну частину, але не переважно. Тому частина коштів піде на бюджетну підтримку, частина коштів піде в фонд інвестування, відновлення, частина на оборонно-промислові програми. Тому це програма, це кошти, які розписані на найближчі 2 роки. Тому тут треба одразу сказати, що ніхто не буде перераховувати Україні 90 мільярдів євро найближчі місяці. І більше того, значна частина цих коштів – це так зване проєктне фінансування, яке не передбачає заход на рахунки Міністерства фінансів, тобто в казначейство. Ці кошти вони будуть використані вже напряму, тому що Європейський Союз вже перейшов до такої стратегії, що він напряму вже намагається не давати кошти, а він намагається створювати певні програми розвитку, які вже будуть розподіляти кошти безпосередньо суб'єктами економіки. Вибачте, уточнююче запитання, а чому це сталося? Чому раніше передавали гроші, а зараз тільки на програми? Що сталося? Що трапилося? Ну, я думаю, що певний рівень недовіри до ефективності наших чиновників, до того, як вони використовують ці кошти. Тому що європейські чиновники бачать, що ці ресурси, які вони дають Україні, ну, вони фактично, з одного боку, вони покривають певні проблеми, які у нас існують, але з іншого боку, вони не призводять до якогось вироблення стабільного механізму. Тобто, що взагалі європейці хочуть отримати в кінцевому підсумку? Вони хочуть давати нам гроші, але не просто так, знаєте, як на ремонт провалу подавати, щоб він не провалювався в подальшому. Вони хочуть давати ці кошти, аби ми нарешті створили якийсь свій внутрішній сталий механізм розвитку. Вони хочуть запустити якісь механізми генерації внутрішнього фінансового ресурсу. І вони намагаються намацати ці механізми, якось їх створити, хочуть зрозуміти взагалі, де це можуть бути ці точки зростання нашої економіки. Ну, вони марно очікували декілька років від наших чиновників, що наші чиновники презентують таку програму. Подивилися, що там привозили в Лугано, в Лондон, в Берлін, в Рим на цій конференції з відновлення, там абсолютно якісь космічні фентезійні програми на 500-600 мільярдів доларів. Подивилися, зрозуміло, що треба якось поступово самим це створювати, і тому значну частину коштів будуть зараз використовувати напряму.
ну, наприклад, там будуть створювати фонд відновлення України, роздавати гроші там компаніям, які будуть інтегровані в якісь проекти відновлення. Вже європейці будуть вирішувати, ці там доречно чи недоречно цим компаніям давати ці кошти. Так само програми оборонно-промислового комплексу. Ну, тобто, таким чином європейці поступово сегментують це фінансування. Якщо раніше вони брали і просто кидали ці 40 мільярдів на рік доларів чи євро на рахунки нашого казначейства і надавали право використовувати ці ресурси нашому Міністерству фінансів, уряду, то зараз вони будуть давати дуже обережно кошти напряму у якості бюджетної підтримки, будуть намагатися більше заводити ресурси у якості проєктного фінансування для того, щоб все ж таки зрозуміти, де ж у нас можна створити ці точки зростання. Тому що, ну, взагалі-то, навіть під час війни економіка не має перелаштовуватися якось на військові рейки, вона має поступово формувати модель цієї самовідновлювальної, самозростаючої економіки, яка опирається на внутрішні фінансові ресурси, якісь точки внутрішнього зростання, точки генерації цього капіталу і зростання вартості економічної. Тобто не можна постійно жити від траншу до траншу. Тут формується так звана траншова модель економіки. Це як штучна нирка, коли постійно організм, там людина знаходиться на діалізі, якщо її відключити від штучної нирки, людина помре. Так само і економіка. Ну, зовнішнє фінансування, воно перетворюється на цей апарат штучного діалізу, цієї штучної нирки. А європейці, ну, не розуміють, що цей апарат, він досить коштовний для них. Його функціонування, воно дороговартісне для європейців. Тому вони хочуть зрозуміти, де ж все ж таки можна в рамках якихось сучасних моделей, адаптованих до війни, економічних, створити ці точки зростання в Україні для того, щоб все ж таки отримати цю самозростаючу, самовідновлювальну економіку, яка б генерувала цей внутрішній фінансовий потік, який можна було направляти на стабілізацію економіки. Поки що уряду це не вдалося зробити. Взагалі не було ніяких спроб з боку нашого уряду створити таку модель. Тому ці 90 мільярдів, вони на папері виглядають досить так, ну, потужно, сума така досить значна. В реальності грошей буде не так багато. В якості бюджетної підтримки вони всі ці гроші розійдуться на декілька основних програм. Фактично це 90 мільярдів, це, як я вже казав, це пасив, а актив це будуть відповідні програми Ukrainian Facility, там макроекономічної стабільності, відновлення економіки, там розвитку оборонно-промислового комплексу. І тут же будуть суттєві фільтри встановлені, і це використання цих коштів буде суттєво, ну, тут досить серйозно контролюватися. Знаєте, я от єдине, що хочу запитати, щоб остаточно уточнити це питання, а як в нас плануються ці гроші? Бо, ну, ми ще не отримали їх, і зрозуміло, що європейці з великою насторогою ставляться. Ці гроші плануються на війну, на гуманітарку, на пенсії, на зарплати. Чи знову ми побачимо кешбеки, єбачки і нові тисячі? Ну, звісно, що європейці, вони ж чому кажуть про так звану фіскальну консолідацію? До речі, тут уряд попав в свою пастку, в яку сам собі поставив. Тому що, звісно, що європейці дивляться на повний єбачок, який відбувається з їхніми коштами, і вони розуміють, що треба якось перелаштовувати наш уряд на створення якоїсь самодостатньої моделі. Тобто, ну, в принципі, позиція Європи яка? Протягом ще багатьох років Україні доведеться отримувати підтримку Європи. Але Європа хоче бачити зростання резистентності української економіки. Вони розуміють, що не можна так от взяти і вимагати від української економіки там на 100% самофінансування під час такої важкої війни. Але вони хочуть бачити поступовий план. Наприклад, там цього року там зовнішнє фінансування 50%, наступного там 45-40, там через рік ще там 30 і так далі. Тобто таку несхідну криву, яка фактично буде демонструвати з одного боку зростання нашої резистентності, самодостатності, самовідновлюваності,
Це модель самозростаючої, самовідновлювальної економіки, яка генерує всередині себе внутрішні ресурси за рахунок точок зростання, тобто формує точки зростання і самовідновлюється за рахунок них, але не в повному обсязі. І тут європейці згодні, що треба доливати в цей бак певну частку цього палива за рахунок європейського фінансування. Але європейці не хочуть заливати повний бак, тобто вони не хочуть повний єбачок, умовно кажучи, застосовувати. Тому вони хочуть, щоб сьогодні вони заливають півбаку, завтра там 30%, через рік 20%. То вони хочуть побачити таку несхідну динаміку. І вони, до речі, вони ж знаєте, вони ж не нав'язують якісь ідеї щодо цієї бюджетної консолідації, фіскальної консолідації. Вони кажуть, які у вас є внутрішні податкові резерви за рахунок розширення внутрішньої податкової бази. Ну, звісно, що тут можуть наші міністри почухати потилицю і сказати, що, дивіться, у нас тут, наприклад, є імпорт лакшері товарів в Україну. Україна... Не чіпайте, це святе. Ви що? Ви що податкуєте розкіш? Ви що податкуєте Бентлі? Ви що? Ви хочете, може, щоб податки на Бентлі були? Я, до речі, подивився, хто з депутатів проголосував би за закон про податки на розкіш. Бо в європейських країнах він є, а в Україні якось бояться його запроваджувати. Хоча Україна залишається найбіднішою країною Європи. У нас це зараз назовуть комунізмом, соціалізмом, популізмом і іншими такими поганими речами. Але дійсно, от ви правильно сказали, такий законопроект про Бентлі він міг би бути. Це закон соціальної солідарності під час війни. Спеціальний податок на лакшері товари, наприклад, там в розмірі 50% від вартості на всю лінійку лакшері товарів, від там автомобілів до якихось прикрас. До речі, минулого року Україна імпортувала елітних автомобілів, не просто автомобілів, а саме елітних автомобілів на 1 мільярд євро. Відповідно, це офіційні дані, і застосування, наприклад, 50% додаткового податку соціальної солідарності, це там близько 500 мільйонів євро додаткового цього податку, 25 мільярдів гривень. До речі, в 2,5 рази більше, ніж уряд очікує від, наприклад, від оподаткування посилок чи пониження планки оподаткування ПДВ для ФОПів. Але чомусь в цьому плані ніхто не хоче чухати потилицю, і цей законопроект про Бентлі ніхто не хоче приймати. Друге, наприклад, уряд міг би сказати, у нас тут є 10% зараз людей, у нас суттєве розшарування суспільства. 90% бідні, 10% багаті. Ми можемо, у нас зараз така пласка ставка податку на доходи фізичних осіб, ми можемо її зробити прогресивною. Ми можемо ввести другий ступінь прогресивної ставки податку на доходи фізичних осіб, наприклад, базова ставка 18% зараз, а ми можемо зробити, наприклад, там другий рівень 25% для тих, хто отримує там великі доходи. Ну, те, що ми бачимо в записах телефонних розмов там і так далі, те, що НАБУ публікує. Тобто тут можемо для таких людей створити ставку 25%. Трошки більше, ніж на загал, але вже якась є тут солідарна участь. І ми можемо тут, наприклад, зібрати теж там 10-15 мільярдів гривень додаткових коштів. Можемо, наприклад, навести лад на митниці, зібрати там ще декілька сотень мільярдів гривень, можемо перестати відшкодовувати ПДВ при експорті сировини, залишити відшкодування ПДВ тільки при експорті товарів з високим рівнем доданої вартості всередині країни. І тут зекономити теж 100 мільярдів гривень. Тобто можемо за рахунок оцих декількох заходів знайти 300-400 мільярдів гривень. І європейці тоді схопляться за голову, скажуть 300-400 мільярдів гривень, так ми навіть і не очікували, що у вас є резерви на 10 мільярдів євро чи доларів, і ви можете їх знайти. Це просто чудова новина. Але що уряд каже? Уряд каже, ніякого законопроекту на Бентлі не буде. Ніякого прогресивного податку на доходи фізичних осіб не буде, ніякої ладу на митниці не буде, ніякого скасування відшкодування ПДВ при експорті сировинних товарів, залізної руди там, чи зерна не буде. А буде що? Буде оподаткування посилок.
коли митниці доведеться перелопатити 50 мільйонів посилок за рік, щоб виявити там предмет оподаткування, і ми за рахунок цього зберемо 10 мільярдів гривень, ми от понизимо планку оподаткування ПДВ для ФОПів, теж 10 мільярдів гривень зберемо. І ще там, наприклад, оподаткуємо на 5 мільярдів гривень цифрові платформи, там кур'єрів Glovo, як я написав в одній статті, введемо податок на рікш, як в Індії. Там, в Індії податку на рікш немає, а у нас буде податок на рікш, тобто на людей, які приносять на собі вантажі. І зберемо за рахунок цих трьох податків, фактично зберемо з землі, піднімемо 25 мільярдів гривень, віднімемо від найбільш незахищених верств населення. А замість того, щоб зібрати 400 мільярдів гривень там, де ці гроші реально є. Європейці кажуть, якщо у вас такий план, що ми можемо зробити? Ми ж не можемо, європейські чиновники ж не можуть замістити українських міністрів. Україна суверенна країна, в неї є суверенний уряд, який призначений парламентом, є міністри. Вони отак бачать це подолання цієї проблеми бюджетної і фіскальної консолідації. Якщо ви так бачите цю проблему, давайте оподатковуйте. А потім уряд приносить ці законопроекти в парламенті вони провалюються, опозиція виступає проти, і потім... Тут же не тільки опозиція, вибачте, тут ще і коаліція виступає проти, тому що вона прифігіла і розуміє, що якщо вона приїде себе на округ, а там його зустрінуть її, то може не повернутися до сесійної зали з такими законопроектами, які пропонує наш уряд без консультації з Верховною Радою. Так, і звісно, що і коаліція сама провалює ці законопроекти, а потім європейці кажуть, дивіться, ви ж не зробили бюджетну фіскальну консолідацію. Тепер, якщо ви не приймете ці закони, то фактично не буде цього фінансування з боку Європейського Союзу. І тоді міністри приходять в парламент і кажуть, дивіться, ви не ми погані, а це життя таке мінливе і таке воно важке, і наші європейські партнери вимагають від нас прийняття таких непопулярних рішень. Вони вимагають оподаткувати ФОПи, вони вимагають оподаткувати посилки, оподаткувати цифрові платформи і фактично перекладають відповідальність на Європу. Хоча Європа взагалі тут, знаєте, дивиться на це такими квадратними очима і думає, що а при чому тут ми? Ми взагалі-то казали про прості речі. Знайдіть спосіб поступового зростання власної економічної резистентності. Це як зіскочити з голки. Там сьогодні ви приймаєте 50% зовнішнього фінансування, завтра ви приймаєте 40% зовнішнього фінансування, післязавтра 30% зовнішнього фінансування. А через 5 років взагалі від нього відмовитись. Покажіть нам поступово, як ви будете з цієї голки сходити і відмовлятися від неї. Покажіть нам цю динаміку. Ми лише про це казали. Ви нам запропонували проєкт, ми сказали, якщо ви так це бачите, це ваші справи. Хочете оподатковувати ФОПів, оподатковуйте. Хочете оподатковувати посилки, вам відніше. А потім ви кажете, що це не можна зробити, тому що це крах для економіки, і це вимагає Європейський Союз. Взагалі якась суцільна несенітниця. Тому, звісно, що за такого підходу провалюється фактично все. І план внутрішньої фіскальної консолідації, який мав би бути під час війни, тут треба називати речі своїми іменами, тобто під час війни треба знаходити додаткові внутрішні резерви. Не може такого бути, що півкраїни перебуває на межі бідності чи більше, а салони Бентлі в Києві займають 3-е місце в Європі за кількістю продажу автомобілів. Це якийсь нонсенс. Тобто тут треба щось, звісно, що тут не забороняти треба. Якщо хочеш купувати Бентлі, під час війни купуй. Але якщо ти можеш заплатити вартість Бентлі, заплати 50% додаткової вартості цього автомобіля в державний бюджет. І під час війни це логічно і справедливо. Це і логічно, і справедливо, да. Так само і оці доходи, які ми бачимо, які виплачуються там багатьом чиновникам під час звільнення, наприклад, державних компаній, там суми називаються і в 15 мільйонів гривень і більше. Якщо таке записано в контракті державної компанії, значить виплачуйте, але заплатіть не 18%
ставку податку на доход фізичної особи, а введіть прогресивну ставку 25%, 30%, заплатіть таку ставку. Так само і експорт залізної руди і зерна з України під час війни. Ну, в принципі, чому держава повинна відшкодовувати ПДВ зараз за цими операціями, де сезонна рентабельність складає 50% для Пане Олексій, трейдерів. вибачте, переб'ю, але ж ну те, що ви говорите, говорить, що у держави є можливості, ресурси, і вирішити проблему можна. Але Так. якщо її не хочуть вирішувати, в мене тільки одне запитання: це той випадок, коли наркоман просто не хоче зіскачувати з системи, і він залишається на іголці тільки тому, що ну не хоче, не може, не хоче. І тоді це що? Поки не зміниться уряд і влада взагалі в країні, ні про що інше і мріяти не треба? Ну, поки цей уряд знаходиться, то дійсно ні про що інше мріяти не треба. Тут питання в тому, що, знаєте, треба чітко розрізняти два основних таких тези, можна сказати. Перша теза. Україна дійсно під час цієї важкої війни не може обійтися без зовнішньої підтримки. Це об'єктивна ситуація, але існують суттєві внутрішні резерви, які можуть скоротити цю зовнішню залежність. І ці резерви не використовуються. І більше того, ці резерви не використовуються через небажання їх знаходити на рівні уряду. Тому, наприклад, якщо у нас дефіцит, наприклад, там 40 мільярдів доларів на рік, які треба знайти для покриття дефіциту бюджету, то дійсно, що 40 мільярдів гривень, 40 мільярдів доларів, точніше, 40 мільярдів доларів ми не знайдемо за рахунок внутрішніх резервів. І тут не треба вводити в оману наших слухачів, немає таких ресурсів всередині країни. Але ми можемо знайти 10 мільярдів доларів, потім знайти 15 мільярдів за рахунок зростаючої економіки і скоротити фінансування зовнішнє з нинішніх 40 мільярдів до 30, а потім там до 25 і так далі, показати нашим партнерам, що ми можемо самі під час війни заробляти ці кошти, і нашим партнерам європейським буде набагато простіше виділяти ці кошти нам, якщо вони будуть бачити, що ми щось робимо самі на цьому шляху. Але цей уряд, він фактично займається фінансовим дирижизмом. Вони перебувають в якій логіці? Вони перебувають в логіці, що зараз ми знайдемо 10 мільярдів доларів, а в Європі подумають, що у нас все дуже добре. І завтра взагалі нічого не дадуть. Тому ми краще от зараз покажемо, що у нас взагалі нічого немає, а все, що ми можемо знайти, це зараз от забрати у ФОПів, там обкласти податками посилки і цифрові платформи. І Європа побачить, що у нас дійсно немає ніяких резервів, і вона буде нас фінансувати. Ну, це таке, знаєте, от, перебування в теплій фінансовій ванні і і якості такого регулювальника на перехресті. Знаєте, коли там даїшники вони регулювали, вони фактично за рахунок цієї палиці щось і прилипало до цієї палиці, якою вони регулювали цей рух. Так. А якщо уряд регулює за рахунок цієї палиці фінансовий рух, тобто рух фінансових коштів, ми можемо розуміти, скільки там може прилипати до цієї фінансової палиці, може прилипати коштів під час цього фінансового руху. Тому уряд абсолютно не зацікавлений, у нього немає навіть такої задачі. Тут навіть, знаєте, як і особливо їх і звинувачувати нема в чому, тому що їм ніхто задачі такої не ставив розробити внутрішню, самозростаючу, самовідновлювальну модель економіки. Ну, тут треба сказати, що якщо б їм поставити таку задачу, зважаючи на їх фаховий рівень, вони б не справились з нею, але тут треба просто сказати, що і такої задачі їм не поставили. І тому все, що чим вони займаються, це фактично фінансовим дирижизмом. І тут, звісно, що треба, ну, скажімо, отримувати кошти і їх розподіляти. Ну, це абсолютно дивно, що коли зайшла мова про внутрішні фінансові резерви, уряд знайшов ці резерви тільки за рахунок ФОПів, посилок і операцій на електронних платформах. Ну, тобто, я можу пояснити, вибачте, я можу пояснити. Це тих, кого не шкода. Ну, от їх не шкода, їх не знайшли. А скажіть, так, будь ласка, це я вибачаюсь, ну, ви показали, які інші ресурси. Тут, до речі, дуже добре цю ситуацію ілюструє українська приказка. Чому дурні? Ні, чому бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. Ну, от коли дурні обрали таку владу, то тепер ті дурні, до речі, доволі бідні. Але скажіть мені, будь ласка, до речі, хочу звернутися до всіх, до розумних. Робіть висновки, аналізуйте, вчіться. Це найкраще.
І не забувайте ще підписувати, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Це теж важливо. Кожен раз, коли ви допомагаєте каналу, канал бачить більша кількість людей, а значить це відео бачить більша кількість людей і робить більша кількість людей висновки. Допомагайте, займайтесь просвітою, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, звідки ви дивитесь, напишіть, і прокоментуйте щось, те, що ви вважаєте потрібно. Пане Олексію, скажіть мені, будь ласка, при всьому цьому, чи можете ви заспокоїти пенсіонерів, чи буде все гаразд з пенсіями, чи буде секвестр, чи вистачає, бо давайте відверто, я ж пам'ятаю цю заяву міністра Марченка, коли він сказав, що та пенсії не буде, може там не хвилюватися, через деякий час там ніхто не отримує пенсії. Зараз з пенсіями все гаразд буде, чи є пропитання? Ну, скажімо так, якщо там якісь короткотермінові затримки, ну це ми зараз не аналізуємо, але треба сказати, що з пенсіями все буде гаразд, і не тому, що там міністр фінансів Марченко, він такий соціально налаштована така людина і переймається проблемами українських пенсіонерів. А тому, що в принципі це буде просто передостанній крок до суцільної економічної кризи, якщо не платити пенсії, тому що у нас зараз економіка, її можна назвати економіка, сервісна економіка і плюс невеличкий сировинний сектор. Тобто там приблизно більше 70% економіки зараз це сектор послуг, це торгівля і різні послуги. Більше 15% це сировинний сектор, і там десь 15% це промисловий сектор. Фактично, якщо порівнювати з довоєнної структури економіки, у нас відбулося зростання питомої ваги сектору послуг, зростання питомої ваги сировинного сектору і скорочення питомої ваги промислового сектору. Відповідно, промисловий сектор, промислове ядро фактично не відіграє жодної ролі зараз, ну, суттєвої ролі в зростанні економіки. Ну, певна роль є, але суттєвої немає. А от ключова роль – це сектор послуг, а він залежить від внутрішнього платоспроможного попиту. А там фактично в цьому попиті закладено ці от там 500-600 мільярдів гривень витрат пенсійного фонду. Фактично, ну, там десь 500 мільярдів чи 600. Які виплачуються пенсіонерам, і фактично ці кошти вони йдуть одразу в систему внутрішнього платоспроможного попиту. І якщо їх викреслити з цієї формули, то тоді ця структура валового продукту за витратами, вона знищується. І це буде просто передостанній крок, який може зробити Міністерство фінансів. Тобто сьогодні воно перестає виплачувати пенсії, завтра вся економіка просто летить шкереберть, і нічого не залишається. Тому що у нас все тримається, у нас треба розуміти, що у нас зараз основна соціальна група – це пенсіонери. Ну, така от катастрофічний такий наслідок війни. І в тому числі те, що значна частина економічно активного населення поїхала за кордон. Да, у нас 25 мільйонів зараз, ну, я думаю, що десь 27 мільйонів в Україні, з яких 10,5 мільйонів це пенсіонери, 3 мільйони це інваліди і соціально незахищені верстви населення, тобто десь 13,5 мільйонів загальне число, додамо сюди дітей, ну там десь 7 мільйонів економічно активного населення. Все. Тобто, якщо 10,5 мільйонів з 27 це там більше, ніж третина. Якщо вони тратять кошти, вони перестануть купувати продукти в магазинах, платити за комунальні послуги і так далі. Це мінус з формули ВВП за витратами. І фактично тоді це просто колапс економіки дуже прискореними темпами. Тому на це ніколи не підуть. Якщо не буде коштів просто будуть їх друкувати. За рахунок емісії виплачувати пенсії. Да. Заспокоїли. Але дивіться, ну у нас економіка ін'єкційного типу, у нас постійно потрібні ін'єкції. І Україна перетворилася взагалі на економіку, яка живе від траншу до траншу. І більше того, це дуже страшно визнавати, але Зеленський перетворив Україну на те, що він жартував. Пам'ятаєте, що Україна, як та акторка для фільмів для дорослих, бігає по всьому світу, просить всіх грошей, готовий приймати у всіх скільки завгодно з будь-якого місця. Зараз Зеленський виконує цю роль не найкращим чином, до речі. І от чи існує можливість
вийти з цієї пастки? Наскільки критичним є зараз зростання державного боргу, який сукупний обсяг внутрішнього, зовнішнього гарантованого боргу в різних валютах перевищує вже 200 мільярдів доларів, а в рахунку на долар еквівалент це фактично 100% ВВП. То про що потрібно говорити з нашими партнерами, що треба робити, бо, давайте відверто, такий борг тягнути країна не може. З партнерами, більше того, у нас в 2027 році з такими темпами борг може бути і 300 мільярдів доларів. Проблема в тому, що такий борг вже повернути взагалі неможливо, тобто це вже поза точкою неповернення. Україна ніколи не зможе повернути цей борг. Проблема полягає в тому, що наше Міністерство фінансів, воно функціонально не здатне проводити ефективні і, скажімо так, переговори з зовнішніми кредиторами, які пішли на користь країні. Це взагалі це суцільний жах. Наше Міністерство фінансів – це суцільний жах, і те, що відбувається в системі державного боргу, це теж суцільний жах. Чому? Тому що у нас було колосальне вікно можливостей списати значну частину боргу і реструктуризувати решту. Фактично, в перший же рік війни Україна мала почати переговори з кредиторами, як в рамках Лондонського клубу кредиторів, це приватні кредитори, так і в рамках Паризького клубу кредиторів, це борг перед іноземними країнами і міжнародними фінансовими організаціями, такими як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк і інші. І фактично в рамках цих двох клубів треба було домовитись про універсальну формулу списання боргу. Тобто 50% списується борг в Україні, решта 50% боргу реструктуризується на строк 15-20 років. Під мінімальний процент, тому що війна – це форс-мажор, втрата територій, втрата людського капіталу – це форс-мажор, витрати на війну – це форс-мажор. Країна, яка попала в форс-мажор, геополітичний форс-мажор, який не був, цьому форс-мажору не змогли запобігти наші країни-гаранти, така країна має право вимагати списання свого боргу. Фактично Україна мала саме представити таку форму. Я вважаю, а у нас же був колись випадок, коли ми могли списати. Тоді пані Яреська керувала економікою, і ми втратили цей момент. Так, ми втратили і в 2014 році. Там частково використали, замінили там списану частину боргу на так звані ВВП-варанти, виплати за якими прив'язані до темпів росту української економіки. Це такий своєрідний податок на зростання. Чим більше зростаєш, тим більше платиш кредиторам. Тобто така унікальна формула в лапках. Фактично повністю знищує будь-яку мотивацію економіки, національної економіки до зростання. Навіщо зростати, якщо ти зростаєш за формулою Яреського, якщо зростаєш на більше ніж на 4% на рік, то віддаєш 40% свого приросту економіки, віддаєш зовнішнім кредиторам. Абсолютно відсутня мотивація для зростання в таких умовах цих ВВП-варантів. Але в 2014-2015 роках треба сказати, що у нас це вікно можливостей було, але воно було не таке яскраво виражене, як зараз, тому що все ж таки тоді була так звана гібридна, там була окупація Криму, окупація Донбасу, але тоді все ж таки називалося як гібридна війна, там і різні були там формулювання і відношення західних країн до цієї проблематики було зовсім інше. Зараз всі визнали, що це вже повномасштабна війна, наші західні партнери це визнали, і тому це вже абсолютно реальний такий юридичний форс-мажор, який можна застосовувати на світовому рівні. І тому я вказав, наприклад, під час минулорічного засідання Великої Двадцятки в Делі, там розглядалось питання на боргового навантаження на розвиткові країни, і я писав в своїх статтях, що міністр фінансів Марченко, він мав представити на саміті G20 так званий Київський протокол списання державного боргу для країн, які перебувають в стані повномасштабної війни. Тому що там є різні протоколи, які розроблялись по списанню боргу. Їх там називали і Генуезький, і Марсельський протокол, і Торонський протокол.
тому що різні були там обставини формування цих протоколів і різні формулювання, пом'якшення цього боргового навантаження на розвиткові країни. А Україна мала представити київський протокол, який би мав би сказати, що там, наприклад, країна, яка попала в стан повномасштабної війни внаслідок зовнішньої агресії, яку не змогли зупинити країни-гаранти, вона має розраховувати на списання як мінімум 50% боргу і на реструктуризацію решти 50% боргу на строк 15-20 років під мінімальний процент. Мінімальний. І це треба було на 20-ці розглянути, і фактично це треба було обговорити з нашими партнерами в рамках Лондонського клубу кредиторів, Паризького клубу кредиторів, з приватними кредиторами, з країнами-партнерами, з міжнародними фінансовими організаціями, такими як МВФ. І все це затвердити. І тоді б у нас зараз борг, якщо б списали 50% всіх боргів, ну там частину внутрішнього боргу б не списував, тому що він би не підпадав під ці процедури, але у нас 70% боргу – це фактично зовнішній борг. І ми б списали, наприклад, 50% зовнішнього боргу, 50% нам би реструктуризували на 15-20 років, решту 50%. І таким чином у нас зараз боргове навантаження було не 100% ВВП, а у нас було боргове навантаження зараз 60-70% ВВП. Що в принципі є притомним навантаженням. 60% це, нагадаю, так званий Маастрихтський критерій боргового, максимального боргового навантаження для країни, яка планує вступити в Європейський Союз. Там більше 60% неприпустимий рівень. У нас був би там рівень зараз 60%. Наприклад, внаслідок цього списання боргу, саме рівень навантаження, і решта боргу була б реструктуризована на 15-20 років, тобто ми мали б досить притомний такий і лагідний графік погашення цих боргів, тому що на 15-20 років, якщо їх реструктуризувати, то в принципі потихеньку їх можна було погашати. І тут питання в тому, що для цього потрібно було просто провести такі реальні, суверенні, ефективні перемовини. Але мені здається, що коли у нас Міністерство фінансів сідає за стіл переговорів з кредиторами, то там кредитори розмовляють самі з собою. Тобто вони, як знаєте, дуже важко грати в шахи з самим собою, тому що знаєш всі ходи наперед. Ну так само і важко вести перемовини з зовнішніми кредиторами про списання боргу, тому що вони наперед знають ці ходи і розмовляють самі з собою. Дивіться, все це добре, але щоб підсумувати, в короткостроковій перспективі, я розумію, змінити ситуацію неможливо. Якщо ми говоримо, що ми заходимо, уявіть собі, завтра, або там за тиждень, у нас змінилася влада. От так сталося, зірочки так сталися, Росія зникла, влада змінилася. Якщо буде сформована нова економічна політика, до речі, НЕП колись дуже потужно вплинув на зміну дійсно. А якщо буде змінена економічна політика, якщо фінансова, якщо дійсно підходи будуть змінені і ми зможемо переконати наших партнерів переглянути наші фінансові зобов'язання, приблизно за який термін можна змінити ситуацію в країні? Рік, 5, 20, 100? Ну, якщо казати про ситуацію з зовнішнім боргом, то цю ситуацію новий міністр фінансів змінить за 1 місяць. Тобто він фактично... А яким чином, якщо не таємниця? Яким чином? Він просто оголосить про збори кредиторів, на яких представить позицію України щодо тієї ситуації, яка склалася, і буде займати там суверенну позицію. Так, як займали... І вони погодяться. І вони погодяться. Я абсолютно впевнений, що погодяться, тому що коли країна займає суверенну позицію і каже, що ми понесли величезні втрати, і ці втрати об'єктивно підтверджені аудитом і об'єктивно підтверджені незалежними оцінювачами, і всі прекрасно розуміють, які ці втрати, і людські, і територіальні, і економічні, то кредитори, вони погодяться, тому що вони будуть тоді обирати між двома опціями: або нічого не отримати, або отримати хоч щось. А звісно, що якщо буде навпроти них сидіти їхня креатура, то вони тоді цій креатурі, в принципі, і намалюють ту схему реструктуризації, яка їм потрібна.
Тому ключова передумова тієї ситуації, про яку ви казали, це наведення інституційного ладу в країні. Інституційного ладу. Що я маю на увазі під інституційним ладом? Інституційний лад – це коли представник України в Раді директорів Міжнародного валютного фонду, уявіть собі таке неподобство, захищає інтереси України. Тобто, коли у нас зараз наш представник України в Раді директорів Міжнародного валютного фонду, він декілька своїх виступів присвятив темі, чому Україна не має права вимагати від МВФ списання боргу України перед Міжнародним валютним фондом. Тобто він декілька статей присвятив тому, що він обґрунтовував, чому Міжнародний валютний фонд не має списати Україні по частину боргу. І він перейшов до абсолютних маніпуляцій, коли казав, що МВФ нікому, жодній країні нічого не списував. Хоча це абсолютно неправда, тому що ще перед війною була списана частина боргу Судану, і, до речі, перед Міжнародним валютним фондом, до речі, Україна витратила частину своєї квоти в МВФ, десь $15 мільйонів для того, щоб компенсувати це списання боргу Судану перед Міжнародним валютним фондом. Тобто приклади, коли деякі країни списували частину свого боргу перед МВФ, існують. Наш представник України в Раді директорів МВФ, він доводить, що це неможливо. Тобто наведення інституційного ладу почнеться з того, що у нас з'явиться представник в Раді директорів МВФ, який скаже, що Україна має право вимагати у МВФ списання частини свого боргу перед Міжнародним валютним фондом, який зараз складає десь приблизно $15,5 мільярдів. От Україна, як мінімум, половину цього боргу має право списати внаслідок форс-мажорних і геополітичних обставин, які з нею трапилися не з її волі, а через зовнішню агресію, які не змогли запобігти країни-гаранти, які давали відповідні гарантії, коли Україна відмовлялася від своєї ядерної зброї. Тому в даному випадку треба просто цю позицію заявляти, наводити цей інституційний лад. І тут треба просто ще абсолютно чесно сказати людям, що для того, щоб відновити, не перейти до сталого зростання, а просто відновити нашу економіку, потрібно як мінімум 3 політичні цикли і спадковість рішень влади протягом цих 3 політичних циклів. Тобто потрібно 15 років для того, щоб відновити економіку і перейти до сталого зростання, для того, щоб економіка прийшла в такий формат, який був би придатний до, в тому числі, європейської інтеграції. Це 15 років, 3 цикли по 5 років, і який передбачає не перебування однієї тієї ж людини на вершині владної піраміди, а це передбачає спадковість рішень влади. Тобто, коли наступна влада не перекреслює все те, що робила попередня, а коли наступна влада продовжує рухатися в рамках тих стратегічних рішень, які були напрацьовані в рамках національних інтересів. Тобто є магістральна стратегічна ціль, 3 цикли рухаємося в напрямку цієї стратегічної цілі, дотримуємося спадковості рішень влади. Там, де тактика, можемо сперечатися, і кожна влада буде застосовувати свою тактику досягнення цих цілей, але стратегію не міняємо, рухаємося 3 політичні цикли. 15 років розуміємо, що це важка праця для того, щоб відновити власну країну. Ну, от така чесна позиція, але деякі речі робляться дуже швидко, як я вже казав. Питання боргового навантаження може бути вирішено суверенним міністром фінансів протягом 1 місяця. Пане Олексію, я хочу вам подякувати за сьогоднішнє спілкування. По-перше, за те, що ви відповідаєте на запитання. По-друге, що ви не просто пояснюєте, що відбувається, а показуєте варіанти, як можна вирішувати проблеми. І це найкраще. І сподіваюся, що проблема нашої країни, коли на посадах знаходяться люди, які або не знають, або не хочуть робити свою роботу, буде з часом змінена. Дякую вам за цей ефір, дякую за те, що були, і сподіваюсь, побачимось ще знову. До побачення. Дякую. Друзі, ну що, ви отримали багато інформації, далі працюйте з нею. Використовуючи своє критичне мислення, вміння аналізувати, працюйте, щоб зрозуміти, по-перше, куди ведуть країну, по-друге, як мінімізувати негатив і отримати максимальний позитив для держави і суспільства. Ну і головне, не забувайте підтримувати ЗСУ, бо ЗСУ – це єдина сила, яка працює виключно як сила, яка запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому
Єднаємось навколо потреб і інтересів ЗСУ. Гуртуємось навколо потреб того, що є робить ЗСУ сильніше. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Дякую вам, що дивились. Сподіваюсь, ви не забули підписатися, поставити подобайки, прокоментувати і поширити відео. Дякую, що ви активні, і дякую, що ви дивитесь. До нових зустрічей. Па-па.